Вони все ще платять за вхідні. Вони обмежені своєю сіткою і не можуть нічого змінити. Їм невідома свобода. Люди з джинсом не платять за вхідні дзвінки з будь-яких мобільних телефонів. Вони грають за своїми правилами. Вони не залежать від інших операторів. Вони обирають джинс, тому що обирають свободу. Джинс! Цей одразу!